Черговий земельний скандал на Миколаївщині. Нахабні рейдерські захоплення земель та врожаю у нашому регіоні вже стали системою, нестерпною для селян та орендарів. У 2012 році 500 власників земельних паїв, розташованих на території Коларівської сільської ради Жовтневого району, надали свою землю в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Східна зернова група», що зареєстрована у місті Слов'янськ Донецької області. Договір оренди уклали на 5 років, до 2017-го. Але у зв'язку з подіями на сході країни сільгоспідприємство не сплатило власникам орендну плату за минулий рік. Наприкінці зими селяни звернулись до місцевої влади, аби та допомогла відстояти їх інтереси. Адже, говорять, угода з орендарем набула законної сили, а влада має контролювати виконання закону. Я вижу в данном случае решение вопроса какое, что все пайщики обращаются в суд, фиксируется факт, что не оплачено, что по целевое неиспользование земли, и через судебном порядке можно этот договор расторгнуть. Но вопрос, кто на себя возьмет на сегодняшний день госпошлину оплату, да, и кто будет представлять интересы всех людей. До суду селяни, звісно, не пішли. Почали шукати нового орендаря. Намір взяти пайові землі в оренду виявили 3 сільськогосподарські фірми. Люди довірили 1500 гектарів своєї землі тому, кого давно знали – Павлу Марковському, керівнику товариства АІП «Південний степ». Ми пропонували ці усилля для того, щоб Павло Петрович прийшов на ці поля, тому що 2 роки ніхто їх не обробляв. Ну, як, претензій, звісно, східної зерної корпорації якби не було, вони розраховувалися. Ну, прошлый год Східная зерновая корпорация не рассчиталась по паям. Выступил такой вопрос. Пришли к этому всему делу, вышли на Павла Петровича. Павел Петрович согласился, взял эти земли. Товариство АІК «Південний степ» і ТОВ «Східна зернова група» укладають додаткову угоду. І останнє, відповідно, передає права на сільгоспроботи на землях орендодавців. Засівати, збирати врожай та сплатити орендну плату пайщикам з нового врожаю. І заборгованість за минулий рік. Марковський збирає документи, беру довіреності у нас люди. По довіреностям, які люди, вони добровольно приходили взагалі? Звісно, як же, все, вони розписувались кожен. Это 100-110 человек, а остальные все эти 500 пайщиков, они все сейчас живут в городские все, потому что у них родители поумирали, дети переоформляли, а дети же городские все. Ну, все равно земля-то на территории сельской роды. То они регистрировались там эти свои, все в нотариусах. Також новий орендар взяв на себе усі витрати на виготовлення технічної документації для пайщиків. Практически у всех отсутствовала документация, необходимая для заключения новых договоров аренды. Это технические условия, вызначенные межи земельных делянок. Все затраты, скажем так, временные и материальные на оформление этих документов взяла на себя Південний степ. Поки готували технічну документацію, нові господарі вирішили землю засівати, бо та декілька років бур'яном заростала. Інвестувати кошти в розвиток сільського господарства Миколаївщини зголосилась іноземна компанія. На сільгоспроботи інвестори виділили 4 мільйони гривень. Фірма за Хращення 1500 гектарів обробила та засіяла соняшником. Вносили удобрення, вносили гербіциди, приобрели хороші гібриди сімен по соняшнику і посіяли. Всю площадь, которая была у нас как бы, ну, в нашем управлении, и довели до уборки. Наприкінці вересня на поле заїхали комбайни, але чужі. Поле по периметру оточили легкові автівки з закритими номерними знаками, а понад півсотні молодиків у камуфляжній формі та балаклавах не пускали на ниву ні комбайни орендатора, ні власників землі. Тут були такі люди, що просто-напросто було страшно підходити. Да. А какие же они такие были? Ого, левый сектор. Я вам могу сказать сразу. На нашивках было написано левый сектор. Левый сектор, человек 70, даже может до сотни было. Куча машин было, куча комбайнов, куча тех, что вывозили. Это было, да. Это я вам не буду скрывать. Вот с этого поля вывезли около 20 машин семечки. А у вас на этой земле есть паи? А как же? И моей жены, и матери, и сестры. 20 гектар получается. Все было в Південному степу. Ну, скосили. Остались мы без ничего. І таких, хто залишився без врожаю, чимало. До речі, Павла Марковського, орендаря земельних паїв, на поле також не пустили. Просто нас відсторонили. Какие-то нам незнакомые, непонятные, в форме, в униформе, там, с завязанными машинами, с завязанными номерами.
оттеснили, убрали. Мы пригласили милицию, да, милиция немедленно выехала, но ну, ничего не случилось, подсолнух убрали. В течение где-то 10 дней убирали, нас не подпускали, меня как директора, специалистов наших, ну, просто физическим таким образом. Вертали з поля молодики не всіх. Деяких власників паїв на поле пропустили. За день до збору врожаю невідомими близько десятка селян написали заяву у міліцію, нібито Павло Марковський незаконно засіяв земельні ділянки без згоди пайщиків. У сільраді говорять інше. Марковський заходить на поля і починає сіяти там подсолнух. Ну, вроді як би подсіяв, все ж я знаю там і всі знали об этом. Ну, а потім когда подсолнух созрел, это когда? Конец сентября, наверное, я уже сейчас успею. Конец сентября заезжает фирма, комбайны, короче, заезжают. Люди, начинается полный ажиотаж, все, полностью все там. И это начинает косить подсолнух и начинает рассчитываться с людьми, совсем другая компания. И приходят люди туда, у кого земля была же там, это, скиднозерновой, приходят, показывают свои акты. Вот, и начинает выдавать. И платит он 1000 гривен за гектар, за 14-й год и за 15. Прямо в поле, там на месте. Вот. Когда это началось, это позвонили, что это приехал и ОМОН, и Беркут, и районная милиция, и районное начальство, все. И, а я как раз, не было меня на территории сельского совета, мне уже позвонили, и землепорядник наш выехала, была там. Ну, все стояли, смотрели. Як це все діло косяться? Правоохоронці припиняти збір соняшника не стали, навіть тимчасово, аби з'ясувати усі обставини. Сказати, що вони не були про це обізнані, не можна. Тому що ну, вбачалося в їхніх діях, скажімо так, халатність ще з самого спочатку. Не проводили жодних заходів щодо документування зазначених протиправних дій. А саме, не затримувались вказані особи на місці, не з'ясовувалися їхні анкетні дані, не з'ясовувалися власники транспортних засобів, ну і перш за все не з'ясовувалися, хто володілець техніки, як за допомогою якої проходила збір врожаю, як і не з'ясовувалися, куди саме цей врожай подальшому потрапляв. Хоча, розповідають очевидці, врожай зібрали не за один день. Косилась спочатку, потім косилась ще через неділю ночью. Чому не знаю, тому що моя охрана була, косилась рядом з током. Охрана була обеспокоєна, тому що отряд автоматчиков ночью оцепив все. По інформації моєї охрани не пускали туди ні Марковського, нікого ніяк. Ні людей вже там, які захищали свої права, не було абсолютно. У жовтневому райвідділі поліції про озброєних людей у камуфляжній формі не говорять. Лише зазначають, присутні на полі люди мали при собі правовстановлюючі документи. А от скільки таких було, не пригадують. Там присутствовали місцеві жителі села Капустіна, які показали документи о том, що земля, на якій проводяться сільхозроботи, принадлежить їм. Це оригінали документів. А техніка, яка працює на полі, була їм нанята. А сколько было тех людей, которые вот имели при себе документы, согласны были, чтобы убирать? Их было несколько человек, точное количество я назвать затрудняюсь. Нагадаємо, пайщиків усього 500. І не тільки з села Капустяне. А позиція інших власників невже нікого не зацікавила? Подождав, поки пацанок виспів, скосив, здав. О, і ми залишилися так, без нічого. О. А ви взагалі до кого хочете? У Марковського. А що людям платить? Новий оцей, що скосив. Ну він по 1000 заплатив. А положено, він скільки грошей взяв, пацанок сильно хороший був. Він дав по, ну як, за 2 роки він дав це. О, і він, значить, що, за 2 роки це він по 1000 на гектар дав. Ну люди, цей, позабирали, бо всі були, до Марковського здали ми. Всі люди. Де він взявся, Бог його каже, з Кандибіна. О. Ну а всі ж пішли до Марковського по своїй волі? Чи? По своїй ми всі здали, повністю всі ми були здали, всі Марковському. Скосив самовольно 3 поля, говорили люди. Вот. Но там же он скосив не тільки ті участки,
которые там, кто там бегал до него и просил, а все подряд. И теперь эти люди остались без платы. Марковский теперь им как будет платить? Он пахал эти поля, засевал, платил людям зарплату, кто работал, тратился на соляру и там все прочее, прочее, прочее. А дядя пришел и урожай собрал. А кто ж позвал этого дядю? Ну, нашлись такие. Така поведінка дуже нагадує сплановану акцію. Чому не згодні та начебто обмануті схаменулись та активізувались лише за день до збору врожаю? Хто у цій грі комбінатор? То нікуди за деньги, видно, підбив. Бо, ну так, як це? Главное, Никулина я до уборки, я його взагалі не знав. Як тільки уборка почалась, сразу, ну як це пригнати комбайн і починати убирати? Мы приехали, был один комбайн. Потом смотрим, второй приходит. Заехал, тоже убирает. Милиция ничего сделать не может. Эти как накинулись люди, как воронье. Люди, наверное, бросились на то, что как сказать, пообещали большую арендную плату. Ну, дело в том, что такая большая арендная плата, даже ну, кто как, хоть когда-нибудь как-то был причастен к земле, и понимаешь, что даром ну, как, отдать все и не оставить на развитие даже того производства, это же невозможно. И такая сумма, которую предлагают, ну, она нереальна. Хто зібрав врожай, дехто з селян не знає, інші не розповідають, побоюються. Голова сільради обмовляється. Начинает косить подсолнухи, начинает рассчитываться. С людьми совсем другая компания. Совсем, вот это ж, а как они называются, это фирма? Фирма. Товариство з обмеженою відповідальністю «Юг Агропрайд» зареєстровано рівно за місяць до збору врожаю – 27 серпня. Керівник фірми Михайло Нікулін зустріти з часу не знайшов, а телефоном спростував усі закиди щодо його причетності у цій справі. Не собрав врожай не я, а собрали люди. Владельцы этих полев, я просто помог им это организовать. Я предоставил комбайны тем людям, которые находились на поле и собирали урожай со своих полев, на которые у них были с собой документы. И собрали они ровно то количество, сколько было их земли. Остальное они не трогали. А почему вы им тогда деньги платили? За что, если вы только предоставили комбайны? Я никому денег не платил. А кто рассчитывает сейчас за землю? Ну, предприниматель вот этот вот. Как его фамилия хоть? Никулин. Мы сдали в аренду вот этому вот новенькому. Когда? Я вам сейчас скажу, месяца, наверное, два назад. Угу. Вот. И люди ездили, собрали урожай, потому что там была и милиция, и пресса, что-то типа того. Он расплатился сразу с людьми. Голова сільради рапортує, мовляв, наступного ж дня особисто відвезла скарги в усі відповідні інстанції Жовтневого району. Шесть писем я пишу одинаково содержание, что неизвестными людьми, господи, скошено подсолнух, и с людьми-то рассчитался он там, ну, не со всеми, конечно, но кто там приходил, потому что некоторые это. И в сільський совет не поступило ни копейки денег бюджетных. А уже через декілька хвилин додає. Николь вчера приезжал, сказал мне, посчитайте, сколько мне, бо я ему говорю, заплатить надо. Михаил Александрович, вы должны хоть раз, уже так получилось, я уже не влазю в эти все дряги, это как типа не моего уровня все, я не могу судить, кто там прав, кто там виноват, вы сами разбирайтесь, но вы налог мне, сельский совет, должны заплатить. Он мне говорит, посчитайте, сколько я заплачу. Звідки ж така нечувана щедрість? Люди самі свій врожай зібрали, а Нікулін їм оренду за 2 роки заплатив. Щоправда, не всім, але ж сам факт. І податок у бюджет не проти сплатити, і взагалі готовий підтримувати селян. Я йому ніяких ні клопотань не даю, нічого. Він просто говорить, це моя благотворительність, я должен помочь. Я говорю, пожалуйста, я так всіх зустрічаю, всіх, хто хоче помочь просто так, від доброго серця, вони всі мені, пожалуйста, допомагають. Коли він допомагає від доброго серця? Ну, це ж почав, ну, місяць, може бути, так? Да? Десь з 1 октября був День людей похилого віку у нас, він накрив столи.
Прошлая суббота была день села на Зайчевском. Он тоже там пришел, поздравил людей с праздником, тоже накрыл стол. А, то есть это, я правильно понимаю, это его первое благочинение? Совершенно верно. То есть месяц примерно. Ну вот в сентябре же началась эта же уборка подсолнушника, когда в сентябре убирает. Ну вот октябрь месяц, вот второй месяц пошел, как он там. Ну, он говорит, что надо, я все буду помогать, я буду все. Я говорю, пожалуйста, помогайте. Я что, разве возражаю? Я не возражаю. Когда это хорошо для людей, то хорошо и мне. Думаючи наперед, люди здогадуються, звідки такий запал щедрості у людину, про яку вони до цієї осені і не чули. Та й щедрість та якась вибіркова. Пайові отримали тільки ті, хто віддає право користування своїм земельним паєм фірмі «Юг Агропрайд». Хто такий Нікуля? Не знаю я. Я не знаю, хто він такий. Но он приезжает, как, не ко мне приезжает, а с людьми здесь встречается по всем селам. Вчера я видел, он был здесь, потому что люди его, опять, которые идут к нему, тоже опять же бегают здесь, оформляют доверенности. Сколько таких людей? Не знаю тоже, сколько. Пока только 10 человек, столько пришло. 13 человек пока вчера пришло, 13 человек. Они сами ликвидировали те доверенности, которые давали своевременно Марковскому, потому что у нас же получается доверенность действительно год, и мы же не имеем права это... Вот они ликвидировали эти доверенности свои, заключили новые. Я только единственное сказала, чтобы у меня все было с буквы закона. Я не хочу никаких этих, чтобы меня там... А как вы считаете, убрал, да, по букве закона? Ну, я не могу даже вам как сказать. Конечно, наверное, нет, а может быть, не знаю. Не могу вам сказать, как. Позиція голови Жовтневої райдержадміністрації щодо такого інциденту – інша. Діяння фірми, котра зібрала врожай, вважає незаконними. Фірма, яка зібрала врожай, вона діяла в порушення всіх норм законодавства. Сьогодні в її діях і в діях посадових осіб, і ті, хто не посадові, а ті, хто допомагали їм це робити, бачається ознака кримінальних справ. Тому це все кримінальні справи порушені, вони на контролі, і я впевнена в тому, що вони будуть доведені до кінця. В даному випадку моя позиція голови адміністрації – не допустити більше таких випадків на території району. Тому я буду робити все для того, щоб ця фірма, яка незаконно зібрала врожай, яка зробила, на, можна сказати, на всю Україну скандал своїми незаконними діями, щоб вона не працювала на території Калаївської сільради, не працювала на території району, тому що таким чином починати свою діяльність – це недопустимо. За попередніми підрахунками товариства АІК «Південний Степ», із-за дій рейдерів фірма потерпіла збитків на суму близько 20 мільйонів гривень. Обділеними залишились і люди. Без врожаю і без грошей. А новоспечені псевдогосподарі на легкому врожаї збагатились приблизно на 15 мільйонів гривень. Держава гарантує кожному відшкодування понесених збитків. У зв'язку з проявленою бездіяльністю співробітниками міліції нам було подано до прокуратури Миколаївської області заяву про скоєний злочин. Ми вважаємо, що співробітники міліції проявили халатність. У нас поки що немає доказів попередньої змови саме на викрадення. Тому вважаємо, що вони повинні були діяти в спосіб та в межах, визначених законом. На цьому наполягає стаття 19 Конституції, а не постояти, подивитися, уїхати, а потім сказати, ми не знаємо, де врожай. Не знаємо, хто буде відшкодовувати. Тому, звісно, річ, в рамках цього провадження, якщо не будуть встановлені винні особи та цивільний позов, який заявлений ТОВ АІК «Південний Степ», а це на суму близько 15 мільйонів гривень, це вартість зібраного врожаю соняшника, ми будемо вимагати, щоб в рамках кримінального провадження за нашою заявою, да, про скоєний злочин відносно працівників міліції, стягували цю суму з органів державної влади, оскільки вони несуть відповідальність пряму за будь-які протиправні дії, в тому числі і бездіяльність.